Якщо температура повітря сягає позначки плюс 28, то асфальт розпікається до вище 50. Тож, коли по ньому їздять фури, він просто не витримує таких навантажень. Покриття деформується, дороги руйнуються. Всі автомобільні дороги, вони построєні період післявоєнний, розчетні нагрузки були совершенно другими. В зв'язку з ростом інтенсивності движення і повищення тарифів на железну дорогу, увеличилась інтенсивність движення по автомобільним дорогам. Щоб дізнатися, що фура по масі перевищує допустимі норми, її зважують. Хоча спеціальні ваги є лише у двох місцях на під'їзді до міста. Якщо побачать порушення, власника автомобіля або фірму штрафують на 1700 гривень. Окремо дістається водію. При виявленні нарушення нормативів госавтоінспекція також дополнительно составляє адмінпротокол на водителя. Сума штрафу составляє 510-680 гривень. Тому водії загружених фур вимушені чекати, поки спаде спека. Тож їхати доводиться здебільшого вночі. А вдень, кажуть, відпочивають у розжареній кабіні авто. Довго чекають та несуть збитки. Звісно, плоховато, не успіваєш на вигрузку, не успіваєш на загрузку. Ищеш загрузку, невозможно їхати. Стоїш, чим працюєш. Особливо це допікає водіям, які їдуть через наше місто транзитом. Цю проблему мала вирішити об'їзна дорога, але її будівництво вже давно стоїть. І найближчим часом його відновлювати навіть не планують. На це немає коштів. Тож, поки грошей на об'їзну влада області та міста знайти не може, кермувальники фур чекають ночі, поки спаде спека, аби просто рушити далі та довести товар до кінцевої точки призначення. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.